У цьому відео розповім про топ-7 сервісів, які потрібно використовувати підприємцям, щоб зробити своє життя простішим. Впевнений, це відео для вас буде корисним, тому додивляйтесь його до кінця. Розповідаю про ті сервіси, які використовую сам. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У цьому відео немає ніякої комерційної реклами, я розповідаю виключно про провірені державні сервіси, які нормально працюють, які я і моя команда використовує у своїй повсякденній роботі, а також поділюся з вами нашими особистими сервісами, які ви можете взяти в нас. Посилання на всі сервіси, про які я буду розповідати, будуть в описі до цього відео, ви можете перейти на лінки і ознайомитись самостійно. Кабінет платника податків – це сервіс податкової, який є дуже популярний для малого та середнього бізнесу. Там можна здавати звіти, сплачувати податки, отримувати різного роду податкові довідки, наприклад, про відсутність заборгованості або якісь інші. І все це можна робити онлайн. Для того, щоб скористатися цим сервісом, потрібно мати електронно-цифровий підпис. Також в кабінеті платника податків можна перевірити і вашого контрагента, з яким ви працюєте. Чи в нього немає податкового боргу, чи є в нього статус платника ПДВ, чи є в нього статус платника єдиного податку, все це є в реєстрах кабінету платника податків. Посилання на сервіс залишу в описі під цим відео, щоб ви змогли перейти. Інспекційний портал – це є другий сайт, який я вам порекомендую. На ньому контролюючі органи публікують план-графік своїх документальних перевірок. Якщо проти вас є якась перевірка, то ви можете зайти на цей інспекційний портал, ввести свій код ЄДРПО і побачити, чи по відношенню вашого підприємства запланована найближчим часом якась перевірка. До речі, у своєму іншому ролику я вже розповів, як правильно себе поводити з інспектором, якщо він прийшов до вас на перевірку. Даю корисні поради, відео вийшло досить цікавим та популярним, запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. Ну і звичайно, якщо така підбірка сервісів для вас корисна та актуальна, ставте цьому ролику лайк і пишіть в коментарі. Якщо цей ролик збере 2000 лайків, я обов'язково знімлю другу серію, де поділюся ще корисними сервісами. Сайт «Судова влада» – це офіційний сайт нашої судової влади, як це було би не банально. На ньому ви можете перевірити, чи є по відношенню до вас, чи ваших контрагентів якісь судові справи. Достатньо мати прізвище, ім'я по батькові або найменування організації, ввести її в правильні поля, і вам покаже повністю всі судові справи, які були, які вже призначені, в майбутньому будуть засідання, по відношенню до конкретних людей чи організацій. Електронно-цифрового підпису для того, щоб користуватися цим сервісом, не потрібно. Ще один корисний сервіс, який пропонує податкова, він менш популярний, називається ZIR. У цьому сервісі податкова публікує свої роз'яснення законодавства. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете по пошуку шукати потрібні вам консультації і відповідно дивитися, як податкова консультує про ті чи інші речі. Досить часто навіть я в своїй практиці дивлюсь там консультації і готую на основі цих консультацій для вас відео. Насправді цей сервіс такий більш з професійним нахилом, там багато професійної термінології, але якщо сильно вникнути, то можна розібратися з цим сервісом і користуватися в своїй повсякденній діяльності. Мене якраз часто питають, де можна слідкувати за оновленнями законодавства і трактування законодавства. Якраз в цьому сервісі ZIR ви повністю все це можете робити, посилання в підкасті до цього відео. Не можу з вами не поділитися з сервісом, який я називаю екосистема Янків. Це є те, що ми вам пропонуємо. Глобально це три блоки. Ви можете до нас звернутися за професійними послугами, і ми будемо стояти на вашій стороні як з точки зору судових справ, так і з точки зору перевірки контролюючих органів, чи звітності, чи розробки якихось документів, чи договорів. Так само ви в нашому інтернет-магазині документів, який ми нещодавно досить сильно обновили, можете завантажити бланки різного роду документів. І це наші ютуб-канали, цей, який ви зараз дивитесь, і ютуб-канал сімейного адвоката Вікторії Чухрій, де вона безкоштовно, і як я тут безкоштовно, ділиться порадами про юридичні різні нюанси. Не можу з вами не поділитися сервісом Дія. Напевно, багато хто з вас знає про цей сервіс. Наприклад, на цьому сервісі ви можете зареєструвати підприємця онлайн, можете внести зміни до КВЕДів. Досить багато сервісів там працює не зовсім коректно, але звичайні побутові послуги, якщо
прослідкувати, що вони вам нормально надалися, там можна ними скористатися. Останній сервіс, який я вам порекомендую, це реєстр Мін'юсту. Реєстр підприємців. Напевно, теж багато хто про вас знає, але, можливо, не всі користаються його всім функціоналом. Справа в тому, що в цьому реєстрі Мін'юсту ви можете подивитися, чи дійсно якесь підприємство зареєстроване. Крім того, ви можете подивитися, де його адреса, хто є засновниками цього підприємства, і там є поле виконавче провадження. Тобто ви можете подивитися, чи станом на зараз є якісь виконавчі провадження по відношенню до конкретного підприємства. Якщо є якісь виконавчі провадження, то, можливо, на рахунки цього підприємства або на майно цього підприємства накладені арешти. І з цим треба бути акуратним, тому Міністерство юстиції, його реєстр вам обов'язково з цим допоможе. Сподіваюсь, ця підбірка сервісів для вас була корисна та актуальна, і ви змогли розібратися із топ-7 корисними сервісами, які зроблять життя підприємця простішими. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролик у лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.